Розтягнули сітку, розділилися на команди, м'яч уже на полі та розпочинають запеклу боротьбу. Учасники з усієї області з числа ветеранів та військовослужбовців, що звільнилися зі служби, змагалися за першість у дружньому волейбольному турнірі. Дуже багато було прохань організувати такий захід якраз по волейболу. Ми знайшли той час, підібрали місце, ну і зібрали ветеранів фактично з, можна сказати, з цілої Закарпатської області. Волейбол – літня така гра. Зараз якраз, можна сказати, епіцентр літа, скажімо так, і рішили організувати такий турнір. Є у нас два такі явні фаворита – це команда з Ужгорода, команда з Варшави. Спортивний відпочинок для захисників організували представники ветеранського простору вдома, ради ветеранів Закарпаття спільно з соціальним захистом населення. Все для того, аби бійці відпочили душевно та психологічно розвантажилися. Сьогодні зібралися відпочити, пограти в волейбол, об'єднатися духом, поспілкуватися. Це гарна ідея, тим більше в такий літній час провести з побратимом. Це своя така реабілітаційний проведений час, де є зайнятість, де є спільне бачення. Хто пройшов війну, воно допомагає. Побратимство воно допомагає. Є такий нюанс в плані, хто як адаптувався після звільнення. Когось скоріше цей процес, когось пізніше цей процес, когось пройшов він легше, когось важче. Емоційне розвантаження та активний відпочинок допомагає бійцям легше адаптуватися до цивільного життя, зазначають представники соціального захисту. Ми перший раз долучаємося до таких заходів. Ми дуже вдячні Раді ветеранів, особливо голові спілки Генріху, за те, що він нас запрошує, долучає до таких заходів. Ми підписали навіть меморандум про співпрацю, тому що це є надзвичайно важливо саме у психологічній, фізичній реабілітації військових. Чому ми відвідуємо цей захід саме якби на природі? Тому що дуже є важливим поспілкуватися з ветеранами за межами кабінетів, розповісти їм про їхні можливості, вислухати їхню проблематику, допомогти знайти шляхи вирішення того чи іншого питання. Щодо результатів змагань. Перше місце отримали бійці з міста Ужгород. Кубок за друге місце поїде у місто Іршава. Третій щабель розділила команда Ради ветеранів та бійців з міста Мукачево. Кращим гравцем став Андрій Піксей. Окрім гри, для ветеранів підготували смачний обід, а також створили локації для відпочинку.